Тетяна Чумак прийшла на виставку разом зі своєю онукою Настею. Дівчинка вже рік є учасницею товариства японської культури Такікадзе. Вивчає традиції східної держави, займається айкідо. Тренировки, і потім граємо після тренування, руки робимо. А ти щось знаєш на японській мові, можеш сказати? Ні, не знаю. Ні, родичів в Японії ми не маємо. Але вам подобається культура? Культура, так, да, подобається. Мене пригласила внучка, щоб я приїхала, бо вона буде представляти виставку, так. О, і мені сподобалося виступ наших айкідо учасників. І, звісно, ця всю фотовиставка, вона дуже-дуже гарна, мальовнича. Фотовиставка «Японія моєї мрії» містить 25 світлин. На них зображені природа, сучасна архітектура, історичні пам'ятки Японії. Робили знімки представники Товариства японської культури Такікадзе, які відвідали Японію чи живуть в цій країні. Відкриття фотовиставки супроводжувалось показовими виступами зі східних єдиноборств, дитячої та дорослої групи клубу «Екідо Такікадзе», декламацію віршів японською мовою. Організатори виставки усім охочим пропонували приміряти національний одяг та взуття. Виставку планували відкрити ще у березні на цвітіння сакури. Через карантин перенесли подію. Сьогодні захід співпав з японським національним святом Танабата. Свято зустрічі двох зірок, двох влюблених душ. Це древня китайська легенда була перекладена на японську мову, на японський лад. Тільки раз у году принцеса Качиха і пастух бідняк, які закохалися палко друг друга, можуть зустрітися на небесному мосту, який сорочими хвостами птички для них зробили. Тільки раз у год. Тому сьогодні в Японії усі пишуть свої мрії, всі пишуть свої бажання, плани на різнокольорових папірцях і прив'язують ці листочки до бамбукових гілочок, і вони обов'язково здійснюються. Фотовиставка працюватиме у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї до кінця серпня. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.